Вітаю, друзі. Ну що, давайте поговоримо про важливі речі, про те, куди рухається країна, чи планує влада воювати ще як мінімум 10 років, взагалі, які плани у нашої влади і куди вона рухає країну. А також поговоримо про те, які перспективи у нас в найближчому майбутньому. Про все це та інше будемо говорити сьогодні з колишнім міністром інфраструктури України, а також екс-військовослужбовцем Володимиром Омеляном. Володимире, вітаю, радий бачити. Бориславе, друже, дякую за запрошення. Володимире, дивись, заява, яка сьогодні просто розірвала інформаційний простір. Очільник Комітету закордонних справ пан Мережко заявив, що Україна має достатньо людських ресурсів, щоб воювати 10 років ще і більше. Ну, з'явилося зразу запитання, чи планує він особисто приєднатися до Збройних сил України, бо, здається, він бачить себе і далі депутатом ці 10 років, він бачить свою дружину і далі помічницею іншого «Слуги народу», але він, мабуть, не розуміє, що відбувається на фронті, і не розуміє, яке зараз реальне наповнення. То в мене єдине запитання. Скажи мені, будь ласка, зараз влада почала тестувати суспільство, щоб побачити, як воно буде реагувати на тривалу війну ще далі? Чи це навпаки залякування суспільства для того, щоб, ну, потім сказати, от бачите, не хочете 10 років, давайте тоді такі умови. Що відбувається? Бо мені здається, вибач, будь ласка, Володимир Олександрович не проти, щоб ще 10 років їздити в турне, фоткатися, робити гучні заяви, обіцяти блекаути в Москві 3000 ракет до кінця року і спостерігати, як тривають процеси, не залучаючись до них і мовчачи, наприклад, про напади на військовослужбовців ТЦК. Безперечно, коли ми чуємо такі заяви від влади, а перед тим я нагадаю, що була заява з Зеленського про те, що давайте готуватися до 3 років роботи парламенту в умовах війни. Це свідчить лише про одне. Якщо виключити російський фактор, то абсолютно більшість зусиль влади концентрується на тому, що якомога довше триматися у кріслах. Я так розумію, що майбутнє їх вкрай бентежить, тривожить і непокоїть. Бо вони розуміють, що в мирний час доведеться відповідати за те все, що було з країною під час їхнього мудрого в лапках керування. І тому цей мирний час абсолютно логічно хочеться максимально відтягнути. Мережко – це ніхто і ні звідки. Тобто він як з'явився, він так само і зникне. Можливо, доведеться посидіти після цього, в залежності від того, чим він особисто займався. І в яких сумах він отримував конверт, якщо він їх отримав. Але очевидно, що замість того, щоб реформувати країну, забезпечувати Збройні сили, вони думають про єдине. Як довше зберегти себе? Дивись, ми всі розуміємо, що політичне майбутнє у Мережка відсутнє. Нуль. До речі, так, як і у Володимира Зеленського. Вони розуміють, що їх цикл закінчиться зразу з вибором. І тому, мені здається, вони не дуже зацікавлені в тому, щоб стабілізувати фронт. Інакше б вони б цим займалися. Займались би мобілізацією, проблеми СЗЧ, проблемами термінів служби. Бо, як Зеленський сказав, демобілізація буде тоді, коли переможемо Путіна. Якщо ти не залучений до Збройних сил України, якщо твої друзі і рідні не залучені до служби, якщо тобі байдуже, скільки буде тривати ця війна, ти можеш так заявляти. Бо на запитання, головне запитання, а скільки ще буде тривати війна, як ми переможемо і за який час і яким чином, на ці запитання влада не відповідає. То скажи мені, будь ласка, наскільки влада взагалі розуміє, що ресурс у нас закінчується, це перше. Друге, в Європі змінюються тренди, і є загроза того, що радикально праві, радикально ліві зможуть змінити проукраїнські уряди, і тоді підтримка зменшиться України. І що тоді буде? Капітуляція? Бо якщо ти не прагматично підходиш до прорахунків всіх можливих варіантів, то потім ти дивуєшся, що замість травневих шашликів починається повномасштабне вторгнення. То скажи мені, будь ласка, влада взагалі розуміє, які тренди зараз маються в Європі, і чому дійсно через стабілізацію фронту не примусити Путіна до перемовин? Бо з одного боку нищиться паливна мережа російська, нафтопереробна мережа,
логістична нафтомережа, а з іншого боку, нічого не робиться для того, щоб стабілізувати фронт. Бо всі експерти кажуть, мобілізація, СЗЧ, забезпечення, мотивація. 4 стовпа, без яких неможливо змінити ситуацію. І Зеленський не хоче займатися цим і мовчить. То до чого він готується? В першу чергу, в чому є велика глобальна помилка української влади, і, на жаль, ми досі слухаємо ці не зовсім правильні наративи від них. Заміна Путіна, перемога над Путіним, вбивство Путіна, смерть Путіна нічого не змінить. Це довів Іран. Коли знищення аятоли і керівництва цієї держави не призвело до якихось яскравих змін. Війна триває. Друга неправильна в парадигмі, якою ми досі живемо, це те, що от українська земля там, де стоїть нога українського піхотинця. Насправді, українська земля там, де ми тримаємо вогневий контроль. І це вже не людина його тримає, а дрони. І от на цьому треба було давно зробити акцент. І це, до речі, поміняло багато в чому питання і мобілізації, і багатьох інших аспектів. От ми там з цікавістю дивилися, як, здається, оператори Sting збивали російські шахеди за 500 кілометрів від перебуваючи в іншому місті. Оцю історію треба продавати максимально публічно, що ми зараз вирощуємо не піхотинців, не штурмовиків. Ми вирощуємо операторів дронів, які вкрай необхідні для українського війська. І міняти докорінно принцип самої мобілізації. Запровадити, нарешті, ротаційну основу. Розуміти, яким чином ми набираємо людей. Не так, що в нас потім 2000 непридатних в окремому військовій частині, а дійсно ті люди, які можуть докластися до перемоги. І при цьому залишитися живі і не скалічені. От мені прикро, що ми вже маємо чергового нового міністра оборони, якому черговий раз там навішали купу завдань і розповіли, що він займається мобілізацією, але якихось очевидних базових речей, які потрібні для держави, щоб заспокоїти людей, щоб пояснити людям, щоб зробити це справедливо, щонайменше, так? Що служити мають всі, значить усі, зокрема мережки оці всі різні. І Міндічі не в Ізраїль тікати, а служити. Хай би там схему якусь будував напередку. Може би його таланти повернулися набагато більше там, щодо трофейної зброї. Але цього ми не маємо. Чи в Європі міняються підходи? Вони б завжди будуть мінятися, Бориславе. І ти ж бачиш, що зараз спостерігаємо за Угорщиною. Може там теж щось зміниться. Почекай, краще. Я що переб'ю тебе, але ти відносишся до тих людей, які вважають, що якщо виграє Пітер Мадяр, то Угорщина кардинально змінить ставлення до України? Абсолютно ні. Я якраз хотів про це сказати, що ми часто говоримо про Мадяра, таке враження, що це наш Роберт Броуді там перемагає. Так? А це буде абсолютно проугорський політик. От я буквально там пару годин тому назад дивився репортаж Deutsche Welle з українського Закарпаття, і в черговий раз був вражений, як голова села українського, жодного слова не знає української мови, і розповідає українському репортеру мадярською, як він там буде розбудовувати своє село. Я собі важко уявляю ситуацію, щоб в Угорщині угорське телебачення приїхало десь на схід, і там сидів би абсолютно україномовний голова угорського села і розповідав їм про Україну. Ми такі речі допускаємо, але насправді по всій Європі волатильність дійсно буде дуже висока. От ми вже зараз чуємо заклики європейців бути трошки ніжнішими щодо російських нафтових активів, бо вони в світовій кризі, так само, як і ми. Але в нас де своя війна. І отут, я думаю, що, власне, неврахування оцих всіх факторів, що буде з нашим вступом в Європейський Союз, які ресурси ми отримуємо під час війни. До речі, 90 мільярдів так досі поки що не надійшли, хоча обіцяють, що ось якось там воно точно вирішиться. І що ми будемо отримувати після війни? Яке в нас буде бачення України? От що ми будуємо? Чому ми зараз нічого не робимо? От на ці всі речі, влада не має відповіді, вони намагаються весь час там зашоркати проблеми якимись там або гаслами, або змістити фокус на другорядні речі.
Але основні проблеми залишаються тими, якими завжди в нас були. Що у нас повний бардак державного управління, відсутність взагалі будь-яких якісних реформ, затикання постійно дірок за рахунок резервів, яких фактично немає, і сподівання на західну допомогу, яка нас там має виручити в тій чи іншій ситуації. І це, безумовно, це дорога в нікуди, тому що я не думаю, що буде якась втома від України, так, бо європейці розуміють, наскільки є це важлива війна для них, що якщо Україна впаде, то вони будуть наступні, особливо там східноєвропейські члени Європейського Союзу. Але тим не менше ресурси буде виділятися менше. І це буде наша велика проблема. Замість того, щоб стати центром Східної Європи, ми далі будемо після такої кривавої війни якимось там забутим закутком. Ти знаєш, є декілька моментів, на які я хотів би звернути увагу. У нас багато хто живе в, скажімо так, в проблемі, в тому, що світ повинен крутитися навколо нас. Але так не працює. Це перше. По-друге, у нас всі вважають, що нам всі повинні. От велика, не всі, переважна більшість людей, давай відверто, вважають, що нам всі винні. Але це не так. І більше того, я не знаю, чи читав ти статтю останню для Wall Street Journal Олександра Роднянського, колишнього радника Зеленського, який пише, що сьогодні Європа вже не тільки допомагає Україні для того, щоб там співпадає демократичні цінності, погляди і захистити демократію, а для того, щоб виграти час і використати Росію як вірніше Україну як буфер від Росії. І це несе загрозу для країни, бо в військовому сенсі країна може виграти, але в політичному буде занепад. Скажи мені, будь ласка, як ти ставишся до такої думки і взагалі головне питання, а Європа сьогодні якою бачить Україну в майбутньому? Ну, тому що я зараз останні місяці, спілкуючись з європейцями, бачу дві головні тези. Або це дійсно буфер. До речі, про нього ще писав Булгаков. Так, той самий Булгаков, якого дуже не люблять в Україні, але він писав про це в Білій гвардії. І писав про те, що ми потрібні Європі як буфер від дикарської Росії. І, до речі, зараз ця теза дуже популярна в Європі. А є другі, які кажуть, що Україна повинна стати східноєвропейським Ізраїлем, який буде мати високотехнологічне виробництво, виробництво зброї, сильну армію і великі інвестиції для того, щоб стати фортецею, яка зможе давати відсіч в будь-якому випадку і стримувати Орду від потенційного руху в бік цивілізованої Європи. Скажи, будь ласка, наскільки взагалі ти вважаєш сьогодні схиляються європейці до першої думки чи до другої? Бо до того, що просто треба допомагати в ім'я демократії, ну, це дуже наївна історія. Ти знаєш, як би не парадоксально це звучало, але підхід європейців до України дуже сильно поміняла війна в Ірані. Бо якщо європейці сприймали нашу війну як жах, як величезний удар, як загрозу, але все одно вони собі намагалися знайти раціональні пояснення і там деколи пристаючи навіть на російські наративи, то в випадку з війною в Затоці, коли, ну, скажімо так, протягом довгого часу умовно мирний регіон вибухнув, вони зрозуміли, що справа серйозна. І от тут мені здається, що відбувся певний сув в сторону більше високотехнологічної України, яка здатна виробляти безпеку для всього регіону. Стати фактично таким осердям, так, спершу там живої сили, технологічної думки, виробництва зброї для всього європейського континенту. Це, до речі, доволі непогана історія для нас, тим більше вона дуже тягла в часі. Та? От якщо ти згадаєш наше середньовіччя, чи навіть раніші часи, ну, це завжди була наша функція. Перед тим, як ми стали гречкосіями там, і хліборобами, і пішли в кріпаки, ми були козаками. І козаки рятували Відень від турків. Козаки зупиняли османів під Хотином.
спустошували все узбережжя Чорного моря. Тому це не є щось нове для нас. Тобто, це, по-перше, живе в наших генах. По-друге, це європейці так само добре пам'ятають, що успішна Україна може бути щитом. Наскільки нам комфортно бути з цим щитом? Ну, це велике питання. Це так відповідь, можливо, може дати на це мережко, спокійно. Я вважаю, що тут має бути більш збалансований підхід. Якщо ми готові бути технологічним щитом і заступати Європу за рахунок військової технології, які будемо мати найбільш розвинуті і застосовані для військових дій, це одна історія. Якщо бути умовною Швейцарією, але в контексті тої швейцарської гвардії, яка була розкидана по всьому світу, бо в країні не було як вижити, і ти наймався до всіх армій, ну це дорога в нікуди. Це країна ПВК, це трагедія. Абсолютно, абсолютно. Цього я би не хотів, щоб у нас це було. Тут якраз ми бачимо, знаєш, таке гарне співпадіння, бо якраз цього року перші українські компанії почали виходити на західні IPO. І попри всі ті штучні заборони, які їм створила влада по експорту технологій і по експорту своїх потужностей за кордон, тим не менше, ми вже маємо щонайменше 3 компанії, про які я знаю, які вже є на Заході, і вартість яких складає півмільярда, мільярд і більше доларів. Окей, це поки що капіталізація, це нереальні гроші, але це оцінка тих рішень, які вони розробили під час війни, тих спроможностей, які вони мають, і того обороту, який вони вже показали потенційним інвесторам. Але дивись, нашій владі не подобається, що повз неї проходять гроші. Ні, офіційно це захист технологій, це захист інтересів держави, але ми всі розуміємо, що просто будується новий шлагбаум. Такий, як був в енергоатомі, але зараз на темі дронів або військових технологій. Хочеш, щоб тобі дозволили, хочеш бути як Firepoint, ну, давай. Або бери собі в партнери того, кого ми скажемо, або чергову двушечку на Москву через якусь структуру. Варіантів багато. Більше того, ми спостерігаємо, як незрозуміле регулювання, бо одним дають дозвіл, іншим ні, тільки через те, що хтось ближче до Офісу Президента, а хтось дуже далекий, призводить до того, що українські технології йдуть з України через флешки, через інтернет і з'являються в реалізації за кордоном. Але ж Україна від цього втрачає. То в мене запитання, скажи мені, будь ласка, ну влада ж бачить тільки один зараз варіант – заробити на цьому. А так, щоб це стало трампліном для можливості, вона не бачить. Більше того, я знаю, як це відбувається в Штатах або в Ізраїлі, де є великі концерни, наприклад, Рафаель або тот же самий Елсбіт, які працюють, і держава від цього заробляє, але вони працюють у всьому світі. Ти ж пам'ятаєш, вона навіть Україні пропонувала свої рішення. Але через те, що хотіли хабаря в Україні від них, вони не змогли нічого запропонувати. Бо вони казали про відкрите. Зараз відбувається ще страшніша ситуація. Хочеш продавати дрони через наше віконце? Ну, так скажи мені, будь ласка, про які технологічні рішення для держави і зміни ми говоримо? Бо влада якраз навпаки пропонує ту саму країну ПВК. Пам'ятаєш, як Зеленський казав, у нас є військо, яке може стати захищати Європу. І оце небезпека, велика небезпека. Так от в мене на фоні цього є єдине запитання. Як нас бачить українська влада, вже не важливо, тому що влада зміниться, як тільки закінчаться активні військові дії. Як нас бачать наші партнери? От в чому питання. Бо сьогодні вони закривають очі на багато іншого. Я говорив з ними, вони кажуть, що, ну, розумієте, зараз війна, ми не дуже хотіли би критикувати. Я кажу, почекайте, коли були атаки на, наприклад, на БУІСАП, ви включились. Коли були атаки на права і свободи, ви теж включаєтесь. А чому, коли оце, це і це? Ну, це все ж таки внутрішні питання, вони нас не зачіпляють. Я говорю, поки не зачіпляють. Європейці доволі повільно змінюють своє ставлення і кажуть, що, ну, Зеленський, звісно, той ще політик, але він краще, ніж Путін. Я коли почув цю фразу, він краще, ніж Путін, я подумав, що я не впевнений, що це комплімент. Ну, от відверто. То скажи мені, будь ласка,
до виборів, які відбудуться колись-небудь, я сподіваюся, в Україні, перспективи України просто вистояти за будь-яку ціну, і тоді питання, а скільки часу ще ми будемо вистоювати? Бо питання ж, ти сам сказав, Рішетілова, військовий омбудсмен, каже, в військовій частині 2000 людей непридатних до служби. Мережко каже, у нас ще на 10 років таких людей є. А воювати як? Це теж найбільше мій біль, що насправді окей, ти не передбачив війни, ти не готувався до війни, ти не розумів реальної загрози або робив вигляд, що її не існує, керуючись якоюсь іншою мотивацією. Добре, ну це вже сталося. Але не використати час війни для радикальної реформи всієї держави і всього державного апарату – це божевілля. Ну, це саботаж, це робота на ворога. Тому що найбільше в чому зацікавлена Росія, щоб в Україні був повний хаос. Бо це перша причина будь-якої поразки. Коли ти не можеш структурувати власну сторону і визначити пріоритети, які мають бути важливими для виживання держави. Друге, якщо ти бачиш, що в державному управлінні чи керуванні державою є проблеми, і ця твоя концепція 5-6 менеджерів давно почила в бозі, і головний менеджер вже давно у відставці. Ну, будь добрий, знайди адекватних людей, знайди для них мотивацію, чому вони повинні піти служити своїй державі на державних посадах, а не в Збройних силах, як альтернативна служба. І реформуй країну. Ну, цього теж не робиться. Я, наприклад, вважаю, що в нас величезна кількість проблем через неймовірно високу концентрацію недоумків на вищих щаблях влади. Тобто потім це вже призводить до корупції, до зловживань, до роботи на ворога. Але коли ти набираєш бидломасу, яка ні на що не здатна, то, очевидно, там будуть всілякі люди, але розумних там не знайдеш. От так само в випадку експорту технологій, про які ми з тобою щойно говорили. От я глибоко шокований, що Михайло Федоров, якого насправді я вважаю, це один з найкращих міністрів, умовно, в уряді Зеленського, але тим не менше досі не може дати бачення, яким чином українська продукція, українські технології будуть виходити на західні ринки. Причому, якщо ми подивимося на підходи до цього, які зараз публічно тиражуються, всі хочуть продати свої там якісь дрони, які там виробляють, чи там якісь інші технології пов'язані з цим. Але це ж неправильне рішення. Ми повинні нарешті сконцентрувати ключових виробників на виробництві важливих систем, які можуть бути інтегровані в існуючі системи, чи наступальної, чи оборонної зброї. І тоді вони будуть цікаві на Захід. А переконати когось купити ті чи інші дрони, які він просто не розуміє, як вони потім будуть використовуватися, ну це не зовсім розумне рішення, раціональне. І з точки зору економіки і бізнесу так само. Ти знаєш, але цього держава не пропонує. От я просто я в тоці, коли очевидні істини лежать на поверхні, от розроби план, запропонуй президенту, отримай підтримку уряду, парламенту. Щоб не бігали, потім не кошмарили там чи СБУшники, чи будь-хто інший, що ви там неправильно щось зробили, тут підпис не поставили, чи там технологію, яку ви розробили за власні гроші, вивезли якось за кордони, там реєструєте під якимись іншими назвами. Ну для чого це все робити криво, якщо можна зробити нормально? А я тобі об'ясню, просто не до того їм. Я об'ясню, чому так поясню, що це відбувається, але спочатку звернусь до наших глядачів. Друзі, я забув про головне. Ми вас інформуємо, ви активно нас підтримуєте. Тому поставте зараз вподобайку, підпишіться, прокоментуйте, поширте відео. Це все важливо. Це не тільки співпраця з алгоритмом Ютубу, це ще й допомога іншим дізнатися цю інформацію. І напишіть, будь ласка, в коментарях, звідки ви дивитесь цей ефір. Куди ви закинули долю, де ви чекаєте або наближаєте перемогу. Я бачу, що троє вже в чаті, це мене тішить, але хочеться, щоб і інші написали, звідки ви дивитесь. Пишіть місто, селище, країну, географію наших глядачів, ви знаєте, я завжди вивчаю і аналізую, тому пишіть, це важливо. Так от, Володимире,
Не може Федоров зараз займатися цим питанням, тому що він зайнятий більш важливішою темою. Він воює з Сирським, а Сирський воює з Федоровим. Це ж не є таємниця, про це говорять всі в Мінобороні. Федоров намагається збити Сирського, Сирський намагається не дати цій можливості і контратакує. До речі, Зеленський на боці Сирського. По двох причинах. Ну, по-перше, йому комфортно з Сирським, а по-друге, Зеленський добре розуміє, що Федоров може посилитись через цю історію і не дуже хоче, щоб це відбулося. І тут цікавий момент. Сьогодні ми бачимо, як міністр оборони в конфлікти з головкомом ЗСУ. Скажи мені, будь ласка, а Україні яка користь від цього? Це перше. І друге, до чого це може призвести? Ну, тому що коли минулого разу, і це теж неодноразово я вже чув від журналістів, від військових, Сирського хотіли зняти, відбулася Курська операція. Ми це пам'ятаємо, цю історію. А зараз до чого це може призвести? Ну, я пам'ятаю, що ті славні часи, коли генерала Залужного звільняли і ставили Сирського, бо хотіли посилити, поглибити, покращити, отримати результат набагато яскравіший. Ну, по-моєму, Залужного можна було давно вже вертати і дати спокій країні. Але це, на прикладі жаль, сумна іронія з мого боку, бо ми розуміємо, що цього не відбудеться. І президент, який дбає про інтереси держави, мав би для себе теж зробити висновок, наскільки Сирський ефективний на цій посаді, на якій він перебуває. Я вважаю, що можна було б знайти краще рішення. І в нас достатня кількість блискучих військових, які не в штабах, а на полі бою довели свою високу ефективність. І розуміння, що треба робити в тій чи іншій ситуації. Бо коли я бачу піар-складову нинішнього главкома, ну, я тішуся, що він там понабирав відомих журналістів, які намагаються зліпити з нього якийсь там такий людський образ. Але ж, ну, суть трошки інша. І коли в нас є втрати, які абсолютно нічим не обґрунтовані, про які теж, до речі, говорять і журналісти, треба не рота затикати, а займатися розбором ситуації після бою. Аналізувати, чому так сталося. А якщо нас хочеться, типу, давай, штик, лопата, автомат, ну тоді ми будемо говорити, що не вистачає людей в армії, що низька мотивація йти в армії. Ну, бо логічно, якщо тебе відправляють одразу на смерть, ну, тобі хочеться помирати? Ні. Воювати? Так. Вбивати ворога? Так. А коли ти розумієш, що просто заради цієї курської авантюри, яку я досі до кінця не можу зрозуміти, ну, вірніше, я підозрюю, чому так відбулося, але ми щось на щось поміняли, нам ж так гордо розповідали, що ми там Курщину обміняємо на весь південь України. І що в підсумку? Хтось за це відповів? Спершу за наступ, потім за відступ. Скільки там було людей по кладбищу, скільки там було техніки втрачено, спалено. А в результаті ми маємо втрату майже всього Донбасу. Ти знаєш, ти правий, але у нас зараз взагалі імітація бурхливої діяльності замість реальних дій – це, мабуть, найсистемніша політика влади. Я тобі один приклад покажу. От дивись, зараз Володимир Зеленський провів таке турне. Велике турне, проїхався по Близькому Сходу, побував в країнах, підписав угоди, про які чомусь в мене відчуття, я хотів помилитися, от відверто, але в мене відчуття, що ці угоди будуть там само, де і 28 безпекових угод, які він раніше підписував з іншими країнами, особливо з такими потужними військовими державами, як Албанія і Ліхтенштейн. Ну, ми розуміємо, підтримка цих країн надважлива для України. І що я бачу зараз? Він відвідав Сирію. Супер. І які реляції? Буде трикутник Україна, Сирія, Туреччина. Правда, ніхто не каже, а що може Україна дати Сирії? Ну, звичайно, це такі дрібниці. Просто Сирія буде підтримувати Україну просто так. Але Зеленський зробив заяву. Є великий інтерес до обміну воєнними і безпековим досвідом. Ну, дійсно,
Про безпековий досвід Володимир Олександрович може розповісти президенту Сирії, як готувати країну до повномасштабного вторгнення, як виконати блекаут в столиці іншої держави, якщо ти пообіцяв, або створити 3000 ракет. А президент Сирії Ахмед Аш-Шара може йому розповісти, як різати голови опонентам, або зносити владу президентів-диктаторів. Це теж, до речі, непогано, щоб Зеленський це розумів. Але ж є декілька моментів, про які варто згадати. Наприклад, Сирія денонсувала визнання ДНР і ЛНР? Ні. Але Сирія визнала територіальну цілісність України. І коли мені кажуть це як аргумент, я кажу, почекайте, так Росія теж визнає територіальну цілісність України в складі 20 областей. 20. Ну так, для розуміння. Теж визнає. Але без Херсонщини, Запоріжжя, Донецька, Луганська і Криму. То може трохи там здорового глузду додати. Бо коли розповідають, що у нас потужно, ми відкриваємо вже представництва, але Сирія не поспішає деанонсовувати, скасовувати свої визнання ДНР і ЛНР. Бо розумне теля у двох мамок сосе. І вони дуже прекрасно, чудово співпрацюють із Росією, не публічно. І коли мені починають розповідати, для нас відкривається вікно можливості, я завжди ставлю одне запитання. Що ми можемо дати? Що ми отримати можемо? Я добре розумію. А що ми можемо дати? І знову звучать гучні реляції. Ти що, не розумієш? Це ж такий візит. Вперше президент воюючої країни Україна відвідав Сирію. Я говорю, почекайте, ще раз. Які наслідки? Я пам'ятаю 28 безпекових угод. Скажи мені, будь ласка, все це говорить про що? У нас імітація бурхливої діяльності і далі залишається в пріоритеті замість дій? Ти був, вибач, будь ласка, ти був міністром інфраструктури. Ти дуже добре розумієшся на питаннях управління держави. Ми можемо щось запропонувати Сирії сьогодні? І скажи, будь ласка, всі питання вже вирішені в Україні, що можна займатися отих тижневими турне? Ну, дивися, насправді, чи потрібна була поїздка регіону? Потрібно. Так, Я не про це кажу. якщо Результат. би мали би ми якісь дійсно пропозиції, що їх могли би зацікавити. Те, що їх може зараз зацікавити питання номер 1 – доступ до наших рішень протидії шахедам і дронам. Насправді, країни Затоки мають дуже хорошу систему протиповітряної оборони. І вони дуже швидко навчилися і вчаться далі, не маючи такого бойового досвіду, як у нас. Але, тим не менше, далі дрони і шахеди залишаються ахілесовою п'ятою. Бо ця система протиповітряної оборони, створена у них, не передбачала цього елементу в своїй масі. Можемо запропонувати їм наші рішення? Можемо. Ми про це говоримо? Говоримо. Запропонували? Дзузьки. Нічого. От в цьому, власне, наша проблема. Замість того, щоб взяти умовно з собою низку українських компаній, які вже отримали великий досвід і довели, що в них є репутація і в них є результат з собою, президент, як мені відомо, ось з якимось своїм списком, який там оголошує, от як це було під час нещодавних поїздок по Європі. Оці компанії будуть там передавати технології, і от з ними можна працювати. На якій підставі складений цей список? Хто туди потрапив? Ніхто не знає, чесно кажучи. По-друге, якби ми це зробили в Затоці і в Сирії, ну, теоретично ми могли б отримати добрих стратегічних партнерів на десятки років вперед. Бо підтримка в лихі часи завжди запам'ятовується найбільше. Коли ми би їх фактично рятували і рятували їхнє життя. Але цього, на жаль, ну, наскільки мені відомо, не відбулося. Чи можуть вони бути зацікавлені в нас? Ну, Сирія – це окремий випадок. Країни Затоки, з ними можна було багато що проговорити. І по поствоєнній відбудові України. Але, наскільки мені відомо, так само жодних проєктів президент з собою не привіз, бо їх не існує. От ми досі займаємося балачками замість того, щоб перейти до якоїсь предметної роботи. І це так само питання і до законодавців, і до виконавчої влади. Чому на енний рік війни ми не маємо жодного великого проєкту відбудови України?
про який треба було би говорити зараз вже. Бо підготовчий період – це інколи не менше, ніж фізичне будівництво. Ти знаєш, я би хотів зараз тобі опанувати, сказати, да ні, у нас вон є купа проєктів, ми от представляємо, а потім кажу, опанувати хочу, а нема чим, аргументів немає. Я дійсно хотів би, щоб у нас було. Я просто пам'ятаю цей візит в Лугано, 100% ти теж пам'ятаєш, коли ми приїхали, сказали, нам потрібно 750 мільярдів. І європейці тоді сказали, не було готові, давайте проекти. Які проекти? Нам гроші потрібні тільки. Пам'ятаєш ту історію? Тимошенко чи Кирило літав. Нам потрібні гроші, сказала наша делегація. Ні, ну ми готові дати гроші. Трохи напрягшись, сказали європейці, але хотілося б знати під що? Під 750 мільярдів. А можна розрахунки? Розрахунки в Києві. Я цю фразу, коли мені європейці розповідали, це був треш. А потім вони розповідали, як робилися на колінці, ці в Екселі циферки і показали. Ви не зрозуміли. Нам потрібно розуміти, на що саме будуть витрачені. А зараз же черги такої немає, і грошей таких немає, і багато чого іншого. І от знову черговий раз я переконуюсь, що втрата часу відбулася через те, що невігласи керують країною. Вони не підготували країну до повномасштабного вторгнення, вони провалили все, що тільки могли, зірвали мобілізацію, звільнили успішного головкома, запустили роз'єднаючі тренди і сьогодні не можуть навіть створити жодної програми, яка би могла допомогти Україні. Двушечку на Москву – це легко. Велике крадівництво – та будь ласочка. Схемку, при якій шлагбаум – легко. А от створити те, щоб на користь країні, не вдається. Але дивись, у нас попереду, якщо хтось вважає, що зараз у нас ідеальний шторм і дуже погано, у нас ще не все так погано, як багато хто вважає. Бо попереду в нас ще більше проблеми. Війна в Перській затоці вже підняла на 2,4% індекс цін на харчування у світі. І це сталося через зростання ціни на паливо, на міндобрива. Але я от почитав останні статті в західній пресі, вони пишуть, що 2,4 – це величезний успіх, тому що всього 2,4. Це може бути десятизначні цифри, і там може бути 50-60%, а деякі кажуть до 100%. Здорожчання цін просто неминуче. Наприклад, та ж сама сірка, якщо я не помиляюсь, вона коштувала ще нещодавно щось в районі 30-50 доларів, а зараз вона вже коштує більше, ніж 100. І кажуть, що це буде і далі зростати. Ну і такі проблеми по всьому йдуть, по всім міндобривам. Скажи мені, будь ласка, а як Україна буде виходити з цього питання? Тому що у нас же дійсно ми залежимо від і палива, і міндобрив. У нас є рішення на державному рівні? Чи спостерігаєш ти це, чи ні? Бо я бачу, що дехто вважає, що в цьому році можна і не сіятись взагалі. Бо ніхто не впевнений, як це продавати. У нас універсальне рішення на всі проблеми – це кешбек. Тобто придумають чергову програму, якось назвуть її красиву, зробивши приставку «ЕЄ», і погнали. Просто то, що вже резервний фонд пустий в Україні, про це так не дуже люблять говорити. А це дрібниці. На черговий транш та відробляється. Ти не правий, не пустий. З 50 мільярдів ще 700 мільйонів залишилось. Так, за 3 місяці. Так, це, вибач, будь ласочка, виключно 700 мільйонів. Ще раз, було 50 мільярдів на рік, за 3 місяці витратили 49 мільярдів 300 мільйонів. Я розумію, але не треба перебільшувати. 700 мільярдів ще є, на цей тиждень ще вистачить. Десь, давай розберемо цю ситуацію з пальним спершу на глобальному рівні, а потім дійдемо. Бо від цього, вибач, залежить зараз у всьому світі, але я розумію, що світ важливий. Мені Україна болить, я хочу розібратися, як Україна буде проходити це. Але оскільки світ поки що не крутиться навколо України, то мусимо почати з світу, щоб потім розуміти, що робити нам. В цій ситуації буде залежати від того, як поведе себе Трамп. Якщо дійсно завтра почнеться найжахливіший день в Ірані, як він там гучно обіцяв, бо протока, очевидно, що не розблокована, тоді можна очікувати подальше зростання цін на енергоносії.
Зокрема, в п'ятницю європейські біржі, які закривалися, вони давали індикативи ще на плюс 80 одиниць на вівторок. Сьогодні через Великдень в Європі біржі не працюють в Європі, тому ми не бачимо зараз якихось стрибків, але те, що буде у вівторок, воно буде ключовим. Тобто, якщо активні бойові дії розгортаються, ми побачимо ще більше зростання цін на енергоносії, а далі вона потягне за собою все. Наступне питання: як довго буде тривати ця війна? Якщо 2-3 тижні, і там, умовно, в квітні воно закінчилося якось кривокосу, і ми тоді потихеньку повертаємося назад до базових цін, там чи цін з рахуванням там факторів руйнувань, там утруднення окремих логістичних шляхів, ну це ми тоді відбулися малою кров'ю. Якщо ми моделюємо ситуацію подальшого зростання цін на енергоносії, тут теж треба розуміти, що це не безконечний процес. Це так само, як сподівання нашого уряду, що давайте ми там на ФОПи покладемо ще більше податків, вони будуть ще більше платити в державну скарбницю. Ні. Тобто зростання світових цін на енергоносії призведе до того, що світова економіка буде переходити в процес або нульового росту, або взагалі падіння. І це призводить в свою чергу до того, що ці енергоносії стають умовно нікому не потрібні. І їхня вартість різко падає, бо споживання близьке до мінімальних показників. І тут може бути, власне, цей процес, який ми вже проходили свого часу. Пам'ятаєш, коли там танкери бовталися в Світовому океані, і ніхто не хотів їх купувати. Тому сценарії не такі однозначні, що це все буде досягати там максимальних величин, і хтось на цьому буде заробляти надприбутки, а всі інші будуть страждати. Воно просто все може призвести до рецесії в світовій економіці. Бо та ж економіка Китаю, вона в першу чергу базована на дешевій сировині, на дешевих нафтопродуктах і нафті. Отримавши таке зростання, китайська економіка буде мати такі ж проблеми, як зараз має європейська. Щодо нашої політики, ну, наймудріше, що могли ми зробити, це ми ввели кешбек. Я вважаю, який не дасть того результату, з яким він прораховувався, а результат мало бути зростання популярності Володимира Олександровича. По-друге, він не дасть жодного ефекту для економіки чи для бізнесу, бо цього не відчують ні люди, ні бізнес. По-третє, що треба було зробити, ми про це говорили і з тобою на самому початку цієї проблематики, що єдиним універсальним рішенням це є скорочення акцизів, які уряд вів свого часу. Причому, насправді, в цій ситуації державний бюджет не втратить. Бо при базовому зростанні вартості на пальне, на нафтопродукти удвічі, навіть якщо ти зменшуєш акциз удвічі, ти все рівно отримаєш ту саму вартість у державний бюджет, ті самі гроші. Але уряд про це не хоче говорити. Їм краще отримати вдвічі більше надходжень до бюджету за рахунок росту на цін на пальне на імпорті і щось там віддати комусь через кешбек. Це ти правильно кажеш, що це буде мати величезні проблеми для аграрного сектору. Бо ціна на пальне – це важлива відчутна складова для цього бізнесу. Але це має так само проблему величезну для військових. Ми якось забули, що у нас армія і танки не на електрокарах і на Почекай, президент домовився з аудитами за паливо до кінця року. Я не впевнений, чи зможе він все на собі притягнути, особливо через Ермуз. Я не знаю, там може в валізах привезе, може кешбеком повернуть, може ще. У нас, до речі, багато хто зразу розповів, там є нафтопровод, який може переробити, там може далі перекинути, потім все. Єдине, що забули, що сьогодні саудити виконують тільки 30% від своїх зобов'язань для всіх інших. І причин, і вони про це чесно кажуть, ставити Україну поперед всіх, хто вже замовив, оплатив і чекає, у них немає. Навіть обіцяні дрони не мотивують так саудитів порушити свої зобов'язання перед всіми іншими стабільними клієнтами. Ну, тому що вони добре розуміють, сьогодні Україна прийшла, щось пропонує, завтра Україна не буде. А це стабільна історія. Тому тут ти не правий.
президент працює. Як може? Ну, от як його навчили в клубі веселих кмітливих у Маслякова в Москві або на каналі 1+1 в Лігі Сміха та розсміши коміка у Коломойського, от так він і працює. Весело ж! Весело! Єдине, що як отримати цей дизель, ніхто не знає. Ну і наша ж проблема в тому, що ми втратили фактично всі свої потужності. На жаль, це правда. І навіть те, що там дається кривокосо якось відновити, запустити в роботу, ми можемо втратити будь-якої секунди. І ми на 100% залежні від імпорту. І за умови здорожчання далі, особливо дизелю, можна не виключати ситуації, що ті держави, зокрема, з яких ми беремо це пальне, будуть обмежувати його продажу на зовнішні ринки. Бо їм треба буде в першу чергу наситити власні. От ми бачимо там в Польщі, за рахунок того, що уряд знизив акцизи, ціна на пальне суттєво дешевше за німецьке. Німці приїжджають зараз до Польщі заправлятися. Угорщина там вводить свої якісь експерименти, що тільки за паспортом можна угорським заправитися на заправках за нижчою ціною, а всі інші платять там лобову високу. Словаччина, до речі, так само пішла, що тільки автівки зі словацькими номерами отримують дешеве паливо, а не словацькі повинні платити більше. Чому? Тому що приїжджали угорці до них, чехи та австрійці. І це мені коли там розповідали і пояснювали, але дещо цікаве, на державному рівні заборонено вивозити дизель з держави, тому що на період посівної. І це мені як приклад того, що мало бути, якби, ну, для розуміння, для захисту своїх інтересів. Будь-які варіанти уряди шукають, щоб забезпечити свої інтереси в першу чергу. Не мандрувати, а забезпечувати. І це треба, Борислав, розуміти, що у них законодавчо і реально діє норма 90 днів запасу пального. У нас, якщо є місяць, це велике щастя. І теж суто об'єктивних причин, тому що будь-яка нафтобаза може бути знищена завтра росіянами. Зберігати десь за кордоном теоретично можна, але теж багато є проблем. І в нас дійсно може бути ситуація, що в зв'язку з обмеженою пропозицією дизелю у світі кожні держави заборонять його експорт, бо вони будуть дбати в першу чергу про своє населення. Звідки в цьому випадку ми будемо брати? Ну, я теж дуже скептично ставлюсь до заяв Зеленського, в принципі, будь-яких, але в контексті постачання дизелю з Саудів, ну, не хочу навіть думати, як це все буде організовано. При цьому у нас же є інша проблема. Нам же ще й МВФ гроші поки не видає. А коли МВФ не дає гроші, отут я хотів би, щоб ти свою експертизу показав. Якраз як міністр, хоч і колишній, але кредит від МВФ – це ж не просто гроші. Це ще маркер для всіх інших, чи я помиляюсь? Безумовно. Більше того, фактично за відсутності фінансування з боку МВФ і невиконання тих критерій, які були домовлені, нам фактично буде заблокована допомога Світового банку, Європейського банку реконструкції та розвитку, багатьох інших банків, і залишиться лише варіант двосторонньої підтримки, але ну це теж буде доволі проблемно. Я вважаю, що вся ця історія, вона на превеликий жаль штучна. По-перше, коли хочуть розповісти про зле МВФ, логіка МВФ дуже проста. Хлопці, ми вам даємо гроші, ми хочемо, щоб ці гроші з відсотками нам повернулися. Ну це ж логічно. Логічно. Це ж не дарують, це ж не грант. Друге, для того, щоб вони повернулися, ми хочемо бачити реальні надходження до вашого бюджету, що ви можете дозволити собі потім повернути нам власні кошти. Ну це ж нормально? Нормально. Третє, вони ніколи не кричали, а що давайте ми ФОПом піднімемо там податок в 200 разів. Просто питання було податкової бази і спроможності державного бюджету. Ну скажи мені, Бориславе, якщо в тебе в країні половина ВВП в тіні, ну от що ти будеш робити? То запропонують вивести хоча б частину з тіні. Більше того, переговорники від МВФ запропонували українському уряду не атаку на ФОПів, а детінізацію.
щоб Абсолютно. прибрали можливість великих мереж оптимізувати через цю диру в законодавстві свої податки. Їм не сказали боротися з ФОПами. Їм сказали про використання ФОПів в мережах. І навіть сказали, чи треба вам допомогти з розробкою законодавчого рішення. А наші вирішили просто всіх під ніж одночасно. Ну, а навіщо вирішувати кому, що, як? І, до речі, це дуже цікаво, це показує, наскільки уряд розуміється взагалі на цьому питанні. Але ти знаєш, я тобі хочу сказати, тут одночасно цікаво. От я зараз подивився, яке фото виклала наша прем'єр-міністерка, як її уважно слухають міністри. Я вважаю, що ну, це в меморіс. Це потрібно, щоб всі побачили. Всі уважно слухають і обличчя, і все зразу в телефонах. Хто з такими обличчями, що навіть солодкого не треба за це давати. От я коли подивився на це, в мене тільки одне запитання. Ну, а як вони взагалі хочуть це зробити? До речі, голосів досі в Верховній Раді немає. Голосів досі немає. І там є велика проблема. З одного боку, депутати, які вже відсиділи 7 років зі «Слуги народу», не дуже хочуть працювати, хочуть просто займатися схемами, щоб їх не чіпали НАБУ і САП. З іншого боку, Кабмін, який не дуже хоче спілкуватися з цими депутатами, а хоче просто виконувати команди, які їм надають з Банкової. З іншого боку, наші партнери, які кажуть, да ви вже задовбали, це ж вам потрібно, а не нам. І от в цьому трикутнику є головна проблема. Ніхто не хоче зрозуміти, як з цього проблеми вийти. До речі, в мене до тебе запитання. Якщо ми не отримуємо зараз гроші, які повинні йти, до речі, і на пенсійний фонд, а це транш якраз, який від європейців повинні йти, якщо ми не отримуємо гроші, які повинні йти на забезпечення наших держслужбовців, хочу нагадати для тих, хто не знає, це держслужбовці, це не тільки ті, хто працюють в державному апараті, це ще й ті, хто працюють в поліції, в медицині, в освіті, в інших питаннях. Чого чекати тоді? Секвестр? Поясни нашим глядачам, що таке секвестр. Тому що слово вони знають, але не розуміють багато хто з них, що після цього йде. Ну, насправді, це сценарій, який навіть не хочеться розглядати для України, тому що це фактично зупинка ключових механізмів роботи держави. Бо це не тільки ці сфери, які ти перелічив, так само це питання енергетики, як ми будемо функціонувати. Це питання війська, як ми будемо воювати. Це питання там і лікарів, і освіти, всього іншого. Тому що просто механічно скоротити витрати не вдасться. Бо в держави все одно буде маса своїх зобов'язань, які вона повинна буде сплачувати. Далі питання наших зобов'язань, як ми будемо їх обслуговувати. Бо дуже часто чергові транші МВФ – це як індикатор усім іншим, що окей, з цією країною можна спілкуватися, вести з нею мову, але це так само перекривання попередніх позичок МВФ. Тобто ми там розповідаємо, що ми отримали 2 мільярди, при цьому мовчимо, що там 1,8 чи 2,5 віддали у той же ж період часу, щоб перекрити запозичання попередніх років. При тому борговому навантаженні, яке у нас зараз є, ми її вже самі точно не виповзаємо. Можна сказати, що це через війну дійсно ми були змушені так. І насправді дуже багато держав вони виходять з великими мінусами після війни. І це, до речі, так само стосується і Росії, а не тільки України. Але тим не менше, зараз я вважаю, що в нас немає шансів вистояти без МВФ. Хто би що президенту не розповідав, чи в які ілюзії небезпечно не бавився, нам отримання цього кредиту і виконання своїх зобов'язань взятим за ним вкрай необхідно. Те, що відбувається зараз в парламенті, мені здається, що це не тільки проблема з відсутністю голосів. Це насправді внутрішні бої, хто кому важливіший. З одного боку, це партія Єрмака, з іншого боку, це партія Арахамії, це умовний демарш проти Свериденко, якому вона свідомо чи несвідомо підігрує, щоб показати, що вона не впливає чи не хоче впливати на якийсь процес. Але якщо би президент був справді державником, він міг би дуже швидко вирішити цю ситуацію. Запустити механізм нормальної дискусії в парламенті,
переформатування коаліції, створення за рахунок проєвропейських сил нового об'єднання в парламенті. І тоді в нас була б інша якість роботи на державному рівні. Але президент робить вигляд, що він тут ні до чого. От зараз йому зручно розповідати, що весь центр рішень не на Банковій, а от парламент, он там уряд, ще щось таке. І він грає це кіно, маючи всі можливості і повноваження в військовий час привести до тями своїх соратників, однопартійців, друзів, там менеджерів, не знаю, як він там зараз їх називає. І мені знову нема чим тебе опонувати. Конфлікт повинен бути, у нас співпадають думки на 100%. Ну це якось ненормально. Треба ж. Ну давай розкажи, давайте, що земля пласка, хоч тут посперечаємо. Бо ти кажеш речі, з якими я не просто погоджуюсь, а які повинні лунати від наших державних урядовців і які повинні казати про це і виправляти ситуацію. Бо, на жаль, ми спостерігаємо геть інше. Але давай так, також відверто. У нас є і структури, від яких ми очікуємо дій, а дій немає. Наприклад, НАБУ і САП. Ну от відверто, сподівання, ну давай так, до них претензії є. Є. І ці претензії треба озвучувати, і вони повинні це виправляти. Але ж коли вони відверто ігнорують деякі питання, мене це дивує. Я навіть не про те, що Єрмак замість підозри від НАБУ і САП поїхав на фронт фоткатись і піарити свою там якусь ініціативу «Адвокат Хрест». Він, може, вважається адвокат плюс, але візуально це адвокат Хрест. Ну, от просто. Те, що військових там посадили, все, ну це все зрозуміло. Як це робиться, навіщо і хто. І те, що без погодження нашого верховного головнокомандуюча це неможливо реалізувати, я розумію. Але, от дивись, наприклад, зараз відбувається, сьогодні відбулося у приміщенні ВАКС розгляд обвинуваченого акту у продовження за обвинуваченням посадовця Укрзалізниці Олега Золотарьова. Там після укладання угод на користь фігурантів САП відмовився від обвинувачення у цій справі. І там відбулася подія, якої раніше в житті навіть ніхто уявити не міг. Наслідком цих дій стало те, що АТ «Укрзалізниця», будучи потерпілим від дій Золотарьова, вперше в історії українського правосуддя продовжувати замість САП підтримувати публічне звинувачення в суді. Скажи мені, будь ласка, а що відбувається? Більше того, от я би хотів дуже посміятися, якщо б від обвинувачення від Укрзалізниці в суді підтримувала пам'ятаєш, бородата курва з наглядової ради. Я би посміявся з цього. Але якщо без жартів, ну, що у нас відбувається взагалі? От чесно, я хочу зрозуміти. Бо історія зі Злочевським, якого взяли на хабарі, його людей, а потім він дає пожертву на Збройні Сили України і вже не винний. Ну, це ж теж ненормально. Єрмаком історія теж ненормальна. Багато інших історій теж ненормально. 2 роки казали про шурму, поки НАБУ нарешті вимушено було зайнятися. Скажи, будь ласка, у нас що, ми крокуємо шляхом Румунії, бо там поки не посадили очільника антикорупційного органу, ефективності не було. А от після цього, якщо я не помиляюсь, тоді Ковачі прийшла, її, до речі, пропонували стати головною антикорупційним прокурором Євросоюзу. Змінилося все кардинально. То що відбувається? Друже, я думаю відверто, що ми йдемо шляхом Польщі, коли після Де того, взагалі скасували антикорупційний інститут. Коли після того, як цей орган, замість того, щоб боротися з корупцією чиновників в топ-категорії, зайнявся політикою, і вони його просто ліквідували. На превеликий жаль, те, що ми конструювали і сподівалися, воно не довело свою ефективність. Так, вони все ще таки кращі, аніж умовний там ДБР чи БЕП. До речі, тут теж парадоксально. І БЕП, і НАЗК очолюють вихідці з НАБУ, які вже достатньо багато по всіх державних установах. Вважається, там робота в НАБУ – це знак якості. Але чомусь, бо результати БЕП і НАЗК, далекі від ідеалів, м'яко кажучи, і з точки зору самих антикорупціонерів. От зараз я бачив минулого тижня радісні реляції, що ось нарешті поставили крапку у справі Насірова, йому дали такий термін. Але вибачте, якщо оцінювати ефективність антикорупційної вертикалі лише справою Насірова,
це ж не орган насірувати, понасірувати. А де все решта? Ти згадав Злочевського. Ну, є таких купа справ. Велике будівництво, по Укрзалізниці. І це не тільки ця справа про Укрзалізницю, а там набагато серйозніші є речі. Тобто нічого не доведено до кінця. От я собі не уявляю ситуацію, коли Міндіч, який живе під спостереженням НАБУ, бо йому мають зранку вручати підозру, абсолютно спокійно перетинає кордон без жодних наслідків для себе і робить вигляд так нормально все. Ну, це, Борислава, знам, і за тобою, і за мною спостереження ж вели, ми знаємо це. І ми розуміємо, що наше життя документувалося щосекунди. Аудіо, відео, протоколи. Все, так це, ми це знаємо, як це йде. І ти собі уявляєш ситуацію, що тобі зранку... Я кавою пригощав хлопців, які за мною ходили і їздили. Кавою. Так. Ну, ти собі уявляєш ситуацію, тобі зранку там чи мені мають вручати підозру. Я спокійно, за декілька годин до цього, сідаю в автомобіль, їду в напрямку кордону і виїжджаю за межі України. Ну, це ж абсурд. Але НАБУ нам хоче розповісти, що це не абсурд, а абсолютно нормальна ситуація. Ну, так сталося. Ганьба тим, хто от дав їм виїхати. А хто ж їм дав виїхати? А хто ж це проінформував? А ці всі інші товариші, які там спокійно поїжджали, Сениченків. Ви пам'ятаєш, як казали? От звільнять у главу з НАБУ і зливи зникнуть. Навпаки, звільнили у главу і зливів стало більше. І з'ясувалося, що не Углава зливав, але вибачитись вже якось запізно. І тут історія інша. Мені, до речі, Углава казав, не згадуйте мене, бо ви коли мене згадуєте, вони думають, що це я ініціюю. Ні, я просто аналізую і бачу. Так всі розумні бачать. Але ж ситуація не виправляється. Я з декількома людьми в НАБУ говорив, і вони мені кажуть, а ти подумай, що у нас є два центри впливу на нас. Один зовнішній, а один з Офісу Президента. І вони конкурують один з одним. І один протидіє іншому. І коли знали, що Гусаров працює по нардепу Кісілю, і коли знали, що Мегамед Расулов працює по Міндічу, то звідки ж знали? Як ти думаєш, звідки ж ця інформація? Мабуть, від прибиральниці? Ні. Може, від якогось там електрика чи сантехніка? Ні. Це зсередини. І коли не змогли зупинити все зсередини НАБУ, вирішили зовнішніми методами працювати. Але ж це ганьба. І всі знають, що відбувається, але мовчать. Більше того, деякі професійні антикорупціонери працюють по принципу, ну да, це покидьки, але це наші покидьки. Так не можна. Ви або хрестик зніміть, або труселя надягніть. Щось в цьому випадку. І мені здається, що... Знаєш, я був причетний до створення НАБУ і САП. Я був причетний до того, щоб ми їх захищали. Притому не тільки в минулому році, а й раніше. Але дивлячись, як ці органи, на жаль, не виконують навіть не сподівання на них, які покладені, а не виконують те, що повинні, ти розумієш, щось не так в консерваторії, треба щось там підправити. Бо повноваження в них є, технічні умови в них є, можливості в них є. Може, ті, хто сьогодні віддають накази, просто не віддають їх або не дають можливості їх віддати. Тоді треба щось робити. Але точно не при цій владі, бо ця влада знову поставить своїх. І ми це розуміємо. На жаль, так. Бо ти ж пам'ятаєш, з питань, наприклад, призначення Кривоноса, Офіс Президента нічого проти не мав. Це супер, нормально. А от з призначення Клименка це навіть повинні були ставити умову європейці. Ти пам'ятаєш цю історію? І тут багато запитань, багато. Тому наша найбільша трагедія, це, до речі, дуже важливий момент, ти підмітив, та, що от ми призначаємо через коліно, видавлюємо, здавалось, там порядних людей. Ну от і що? От Цивінський. Пам'ятаєш, які були за ним битви? За те, що Князів, пам'ятаєш, найчесніше через конкурс суддя, який пройшов на Верховний суд України. Князєв, це ж, я пам'ятаю, як антикорупціонери казали, це людина, яка змінить правила. Дав найбільший хабар в історії українського правосуддя. Тому тут, на превеликий жаль, якщо поки не працює система, воно нічого не поміняє. Тобто так, можна сподіватися на Дон Кіхотів,
там людей, які прийдуть в цю всю корупційну історію, будуть порядними, чесними, будуть триматися, але таких людей одиниці. Нам ж мета збудувати ефективну систему. І, знаєш, я теж не хочу там дозволити тут все, що у нас які проблеми з НАБУ і САП, хоча з ними очевидні величезні проблеми. Але реформа кардинальна всього правоохоронного блоку, очевидно, назріла. Бо імітація роботи, і це так само стосується і в цих всіх податкових фіскальних органів. Бо коли держава від тебе не отримує ефекту, для чого ти взагалі існуєш для держави? Ну йди собі в бізнес, займайся там чим ти хочеш. І просто нікого не муч, ні себе, ні країну. Ну, що я тобі можу сказати? Все всі розуміють, але поки ніхто нічого не робить. Мабуть, ще раз кажу, поки ті люди, які прикипіли вже до своїх місць і їх все задовільняють, не зміняться, на зміни чекати не варто. Тож, без всього цього треба фіксувати, озвучувати, не мовчати, бо інколи все ж таки вдається примусити владу виконувати свої обов'язки. Взагалі, дичина якась примушувати владу виконувати свої обов'язки. Інакше поки не працює. Володь, хочу подякувати тобі Дякую за тобі, ефір, за спілкування, за твої відповіді. Як завжди, чекаю знову в ефірі. Дякую, що був. Па-па. Спасибі тобі. Дякую. Друзі, вам я хочу подякувати, що ви дивилися цей ефір. Дякую, що були з нами, що підписалися, поставили вподобайки, прокоментували, поширили. До речі, написали свої думки з цього приводу і звідки ви дивитесь. Якщо ні, пишіть зараз. І не забудьте поставити вподобайку хоч зараз. А ще напишіть, чи отримали ви відповіді на свої запитання, чи був цей ефір для вас інформативний, чи допоміг він розібратися вам з питаннями, які сьогодні стоять. Дякую, що дивилися. Тримаємося і не забуваємо, що головне підтримувати ЗСУ. Бо ЗСУ – це запорука того, що Україна є майбутнє. Тож, донатимо на ЗСУ, приєднуємось до ЗСУ, допомагаємо ЗСУ. Гуртуємось навколо інтересів ЗСУ. І тоді у України буде гідне майбутнє. Дякую вам. Па-па.